Всім привіт! 28 травня. Не можу не засняти. Ось таке в нас тут голубе, ну тьмно-синє, вірніше. Таке облако. І дивіться, скільки тут жмеликів, пчолок, всяких жужалок літає. Оце медонос. Третій рік цим кущиком. Це котяча мята. Три кущика, але вона є різна. Оцей сорт дуже класний. Висота десь у нього, як мені, по пояс, або вже і вище. Ну, мабуть, сантиметрів 80. Близько не хочу підходити, бо дуже багато там пчолок. Росте на самому сонячному місці. І так розрісся, що ззаді ялиночки маленькі, і там ще один кустик, кустарничка, і ось ще одна ялинка, то вони, і там ще, а льонок, взагалі забила льонок, будемо пересаджувати отсюда. Гуляємо літачка з малим, вийшла на двір. І ось такий класний кусочок у нас тут. Якщо хтось не має такого ще кущика, купляєте, саджаєте. От сорт не скажу який, тому що садили з другої сторони сіміно, то там низенькі вийшли, а це, ну, шикарний. А що саме цікаве, то його ще потім вже обстригти можна, і він пускає також ще другий раз цвіте. Там ззаді сітка і каміння. І ось так впереді тут ясколка. І зимує, нічим не хворіє. Ну, можна переграховувати ціла куча його достоїнств. Але десь такого подальше, щоб бджіло коло, там якщо десь сидите, то не сильно літали. Тому що не всім подобається, але класна квітка. Ось так виглядає. А в ширину, мабуть, ну, метра два. Метра два, отако він розростається. Нічим не укривали. Ось такий класний. У нас є куточок.